Пані та панове, президент України Володимир Зеленський. Всім привіт, бажаю здоров'я, слава Україні! Це відчувається дух і сила студентства. А заради цього з задоволенням я хотів з вами зустрітися. Іноді в житті не вистачає саме такої підпитки. Так, знаєш, такої сили, енергії, тощо це є все у студентства. Я вас вітаю з вашим днем і хочу передусім подякувати вам, всім тим, хто є з Україною в Україні. Дякуємо вам, бо без вас це вже не життя, без молоді то вже не є молодою країною. Так? А для нас це дуже важливо, для кожного з нас. Ви є енергія і кров, і майбутнє нашої держави. Також хочу привітати з цим днем, напевно, тим студентам, яким найважче, які сьогодні боронять нашу державу на фронті, які з перших днів на фронті. Дякую за їх силу, стійкість, міцність, патріотизм. За все дякую, за їх життя. І також хочу привітати рідних, близьких, всього студентства, тому що це також дуже важливо, що вони є у вас. Це допоки, знаєте, так кажуть, допоки батьки живі, ми всі діти. І це дуже важливо. І я їм бажаю всього найкращого і здоров'я. Вітаю з Днем студента наше представництво студентства за кордоном, таке наше закордонство. І я хочу вам сказати, для нас єдність всієї молоді, де б не був сьогодні студент, це дуже важливо. Це невід'ємна частина міцності і єдності нашої держави. Тому всіх вас вітаю, не втрачайте і не витрачайте, хоча ні, витрачайте час. Це такі роки, кажуть, що, напевно, студентство – це найкращі роки в житті. Напевно, студентство під час війни складно оцінити, чи це найкращі. Це точно складні, точно чи дуже непрості, а найкращі – це часи. Або не найкращі. Важливі це часи, так точно. І які оцінку цьому часу буду давати не я, а буде давати ви потім, коли ви подорослішаєте, ви зрозумієте, які це були для вас часи. Безумовно, це важливі часи, безумовно, непрості, але дуже важливі і для вас, і для всієї країни. Я не хочу зараз тут виглядати якимось там досвідченим філософом. У вас це на лекціях є, я впевнений. І тому я від цього хочу так трішки відійти. І мені обіцяли, що у нас буде відвертий діалог. Так і буде. Так, давайте, може, ми до цього і перейдемо. Дякую, ще раз вітаю. Шановні студенти, зараз у вас є унікальна можливість поставити питання нашому президенту. Пане президенте, хотів би дізнатися у вас, звідки ви дізнаєтеся про настрої в суспільстві та настрої студентства загалом, які читаєте ЗМІ, чи читаєте якісь соцмережі? Так, з чого почати? Звідки я все знаю? Я ж президент. У мене є розвідка, у нас є, вибачте. І так, є Служба безпеки України, і я також, якщо чесно, я прокидаюсь дуже рано і люблю читати. Так, тому шокова терапія – це те, що відбувається у світі, а це в новинах. Читаю все, що можна і що не потрібно. І тому що воно різне. Також у мене є інформація від різних наших інституцій. Ось тут прем'єр-міністр, ми з ним спілкуємось кожного дня, з міністрами. Вони не дуже раді, напевно, що ми кожного дня іноді спілкуємось, бо настрій спілкування, він різний буває. Так. Те, що на фронті безпосередньо не з новин, а з фронту, це найголовніше, найважливіше. Перша моя розмова
з головкомом, скажу вам відверто. І кожного ранку у мене доповідь, у нього йде паралельна доповідь від командирів. Це дуже ранкові, дуже рано ці доповіді. Я отримую доповідь зранку і отримую доповідь ввечері. Це те, що відбувається на фронті. Окремо я розмовляю з розвідкою, Служба безпеки, ГУР і зовнішня розвідки. Зовнішня розвідки, ось 3 розвідки мені доповідають. Окремо у мене є, бриф, скажімо так, я думаю, у Дениса Анатолійовича також все це є. Бриф щодо Міністерства внутрішніх справ. Я отримую інформацію окремо від Міністерства внутрішніх справ щодо ДСНС, які наші реакції, де були пожежі, де, на жаль, люди є під завалами, що нам потрібно робити, хто постраждав, тощо. Тобто це, рука на пульсі, я повинен це робити. Я скажу вам відверто, я це роблю щодня, без вихідних. Для мене це дуже важливо. Інша інформація, напевно, є якісь соцмережі, які я дивлюсь, так, але на них небагато часу, скажу відверто. Що настрої у студентства? Моя донька, вона студентка. І іноді я ставлю їй запитання. Чесно, вона вже доросла, і вона частіше не відповідає на всі мої запитання. Ми теми і захищаємо, так? Свободу. Це наші цінності важливі, демократія і свобода. І тому я вважаю, що молодь повинна бути дуже вільною, дуже свободною. Я поважаю свободу студентів, включаючи і моїх дітей, так? Але настрій трішечки про студентство я запитую. Так, пам'ятаючи себе і згадуючи себе, я не дуже любив батькам розказувати все, що у мене в моїй голові. Так, але тим не менш іноді є час, його мало у мене, спілкуватися з сім'єю. Тож іноді, коли ми спілкуємось, я піднімаю обов'язково питання, як там наші студенти? Що говорять? Чим живуть? Що відбувається? Про що думають? Що попереду? Які виклики? Навіть яку музику ви слухаєте, я запитую. Мені це цікаво. Вітаю, пане президенте. Ви щойно сказали про свої студентські роки, про те, як ви з чимось не хотіли ділитися з батьками. Тому хотів би вас ще на хвилину... Чому тільки це ви запам'ятали з того, що я сказав? А от з цього виходить моє питання. Враховуючи те, що ви сказали, що студентські роки – це найцікавіші, найнезабутніші роки, хочеться повернути вас в ваші студентські роки і запитати, який вам запам'ятався такий ваш найбільш обезбашений, вчинок, який вам запам'ятався з ваших студентських років? Хочеш підняти настрій, приходь до студентів, так? Багато всього було. Скажу так, багато всього. Про все і не можна, напевне, говорити. Ми були молоді. Напевне, поїздка до Криму. Поїхали батьки потім вже потім. Да, все зрозуміли. З палатками поїхали. Дуже було прикольно. Грошей на якісь готелі, на це все у нас не було, нічого не було. Так, все привезли з собою. І я не можу сказати, що це відпочинок, це пригоди, тому що це так називається, я не знаю, чи зараз це є паяльна лампа, так, на якій ти готуєш там яєчню або хто там щось з собою взяв. Так, я, до речі, про що я говорю, я не раджу це робити, добре? Щоб потім не сказали, що президент сказав, що він це робив, і тому чому б так не зробити. І там скали, а ми такі, обезбашена молодь, як ви сказали. Не я це говорив, ви це сказали. Так, і треба було показати дівчатам, що ми сміливі. Не факт, що ми були дуже сміливі,
Але вже треба було показати. Ну і там така достатньо висока гірка, там вистачає в українському Криму. Так, ну, показали, залізли. І коли залізли, там було 14 метрів плюс. Я маю на увазі місце, з якого ти стрибаєш, так? І коли ти заліз, і ти розумієш, що стрибати вже не хочеться. Не те слово каже прем'єр-міністр. Ти був зі мною? Ти те саме, я розумію. Так, і ми залізли. А дівчата навпаки, там вони десь зібрались і дивляться. І дивляться вони. І вони, давай, ну. Ну, стрибнули. Стрибнули, але я ще раз не раджу. Єдине, що я згадав в цій історії, важливо, що були в нашому Криму, і тому дуже важливо туди якось повернутись. Повернемось. Це найголовніше. Дякую. Дякую. Пане президент, таке питання. Чи відчуваєте ви кадрову кризу, як уряд займається пошуком нових кадрів на посаду міністрів? Та, напевне, ще таке питання, яке задає собі кожен студент, як мені стати міністром? Да. Так, давайте спочатку розберемось. Щодо кадрової кризи, безумовно, вона є. І з початком війни, безумовно, з зрозумілих, справедливих причин, велика кількість людей пішла на війну. Абсолютно героїчна, і ми їм всі вдячні, і вони просто сміливі люди. На жаль, є втрати, і ви знаєте, що вони великі втрати. Велика втрата. В принципі, одна людина – це вже велика втрата. А та кількість людей, які відстоювали Україну, віддали своє життя, і також багато поранених. І безумовно, це спеціалісти з різних напрямків. І не тільки з державних інституцій, з приватного сектору, а все це працює разом. Це не просто працює міністерство, і не просто говорять, що міністерство запровадило ту чи іншу програму. Цю програму виконують люди, це кадри, і також це завжди разом з людьми, з громадськими організаціями, з сектором, з приватним сектором тощо. Воно не працює. Влада окремо, бізнес окремо, люди наймані окремо. Ні. Та чи інша реформа в кінці кінців працює, коли всі інституціонально об'єднані мають ціль. Тоді ми маємо високий результат або бажаний результат. Тому з кадрами є проблема. До війни вона також була. Дивіться, максимально відкривати ринок підвищенням заробітних плат. Відкривати ринок, можливість, щоб з приватного сектору люди приходили в державу. Піднімати заробітні плати, піднімати повагу до інституцій, віру в те, що можна прийти, як ви сказали у другій частині свого запитання, кожен запитує студент, як стати міністром. Не спішіть. Великий, серйозний виклик, серйозна робота. І тут, знаєте, тут не знаєш, з чого почати, якщо чесно. Тому що у нас були представники приватного сектора, які дійсно мали серйозний результат, і люди, і спроможні, і освіта українська плюс. Плюс це французька, британська, американська. Люди з 2-3 освітами, люди з досвідом і з успішним бізнесом. І приходили в інституції, приходили в державу, в ту бюрократію, яка є. Вона у будь-якій державі є. Бюрократія в будь-якій державі, так, її треба цифровізувати і зменшувати, це інше питання. Але коли вони приходили на це випробування, іншими словами, це сьогодні назвати не можна, і ставали на посаду міністра, не у всіх виходило, чесно. І вони чесно казали, що це, просто це робота 24/7,
робота, де політична складова, політична відповідальність висока. Все це непросто. Студентство і, в принципі, молодість повинні бути в інституціях. Я скажу вам чесно, якщо ви побачите вік, середній вік нашого Кабміну і в інституціях, так, в цілому ми набагато молодші, ніж це було до нас, набагато молодші, але я не вважаю, що це на цьому не можна закінчувати, так? Тому що енергії більше у молодих людей. А щоб пройти цей шлях, працювати на державу, допомагати Україні, на це потрібно дуже багато сил, дуже багато енергії. Тому я вважаю, що молодість прийде, трішки треба часу. І якщо хочете, welcome. Да, будь ласка. Моє питання буде достатньо простим. Знову ж таки, повернемося до вашого студентського життя, тому що ви є деяким прикладом для нас і для мене, власне. І хотілося б запитати, чи було порушення в ваш студентський час ваших студентських прав, і чи ви якось з цим стикалися, боролися в такому форматі? Я дуже любив студентство. Я дуже любив ці роки, цей час. І я не просто його згадую. Я вважаю, що, в принципі, в цей момент в цілому найголовніше, хто з тобою в житті. В цілому. От ми говоримо про міністерство, але це кадрова політика. Чесно, вона починається з тих, хто поруч з тобою. Вона починається іноді зі школи, а іноді зі студентства по-різному. У кожного різне життя. І це дуже важливо, тому що хто поруч з тобою, з ким ти готовий йти далі. Будь-які виклики до війни, або виклик війна, повоєнний буде період. Всі ці часи, вони важливі, непрості, а з іншого боку, такі неповторні. І тому я вважаю, що це найголовніше. І для мене це було тоді найголовніше. Люди поруч з тобою повинні бути ті, хто сповідають з тобою однакові цінності. І я думаю, що це найважливіше з усього, що я... Окрім знань, так, знання дуже важливі, але фундамент твій. Хто з тобою, хто ти є, твої цінності. І тоді йдеться відповідь на будь-який виклик, порушення прав. Якщо у тебе цінність свобода, то ти будеш відчувати порушення прав і будеш боротися, але не на самоті, з тим, хто з тобою поруч. І це дуже важливо. Найголовніший фундамент – це ціннісні люди. І я вважаю, що якщо ти, вибачте за таке слово, токсичиш себе токсичним оточенням, то все інше неважливо. Ти такою людиною будеш токсичною, хоч ти і нормальна людина. Ти будеш в кінці кінців токсичною людиною. Все це будуть відчувати твої рідні, близькі. У тебе будуть великі проблеми з тим, ким ти станеш, хто ти є, тощо. Я не знаю, чи я відповів на ваше питання, тому що боротися проти тих чи інших викликів, якими ти не погоджуєшся, їх багато, вони щоденні. Питання, як ти їх проходиш. Цінність і поважати, мені здається, приватність кожної людини, яку ти не знаєш, яка проходить мимо. Тобто дуже важливо поважати простір будь-якої людини. Простір ти порушиш не тільки тим, що ти там, а що ти робиш кожну хвилину, запитуєш. Ні, простір – це незалежність людини. На цьому будується в кінці кінців суспільство, в кінці кінців держава незалежна. Тобто поважай простір іншого, будь ціннісною людиною. Приблизно так. Добрий день, пане президенте. Таке питання. Ходить така думка, що після закінчення війни в кожному ВНЗ повинна з'явитися обов'язкова військова кафедра. Як ви підтримуєте таку думку, чи взагалі це правильно, чи ні? А ви її підтримуєте? Так. Поїхали.
Я думаю, що важливо, який би не був виклик, казати, що коли є серйозний виклик, що хтось чогось не боїться, мені здається, це казати, не бути зовсім відвертим. Нормальні люди, здорові люди, вони бояться за те, що, не дай Боже, буде з твоїми близькими, рідними, побратимом на фронті. Там дуже сміливі люди. Чи вони бояться? Бояться, що щось буде з людиною, який поруч з ним в окопі, з яким він живе, або з близьким, поки він на фронті, щось там в тилу з сім'єю, або навпаки, тут рідні. Дивіться, а сміливість – це прогнозованість. Сміливість – це коли є виклик, ти не в хаосі, ти знаєш, що робити. Я вважаю, що це сміливість. І прогнозуєш своїм мозоком, у всіх різний, але достатньо. Ви люди молоді, енергійні, швидкі. І ти прогнозуєш, що може бути найгірше тощо. Як вийти з цієї ситуації, щоб не дай Боже, цього не було. Так? Для цього треба бути підготовленим до будь-якого виклика. Тому військова кафедра, ми можемо про це говорити. Це, я думаю, я нормально до цього ставлюсь. У будь-якому випадку я вважаю, що ось така підготовча військова освіта, освітня робота, тренування, різні процеси можуть бути. Це потрібно. Таке виховання патріотичне, яке в школі повинно бути на високому рівні. Все це потрібно, дуже потрібно. Тому що ти готовий тоді. Це не значить, що готуєшся ти до війни. Це не значить, що ти готуєшся до Третьої світової. Ні. Але якщо якась сволота, така як зараз, на нас напала, щось собі придумає, якщо, не дай Боже, щось буде, ти будеш готовий до цього виклика. Чи ти хочеш ці виклики? А вже ж ні, ми всі хочемо миру, але справедливого. Але ти повинен бути готовий. Ну, на мою думку, так. Я хочу скористатися можливістю і сказати, що Максим Козицький, щоб подолати кадрову кризу у Львівській обласній державній адміністрації, запровадив Академію перших можливостей, де приходить молодь і стажується 2 місяці. Найкращі студенти продовжують потім працювати в обласній державній адміністрації. Але молодь Академії настільки активна, що якби вона мала можливість відвідувати екскурсію в Верховну Раду, Офіс Президенту, то мотивація розвиватися на державній службі була би вища. Чи могли би ви організовувати такі події? Відкриті двері? Так. Ми підтримуємо таку ідею. То, будь ласка. Пане президенте, ми вам дуже дякуємо Дуже за цю дякуємо. конструктивну і відверту розмову. Давайте, слава Україні! Ви мене награждали як лучшого курсанта 2 роки назад. Якщо можна, з вами спільна фотографія 4 роки. Так.